Це опитування проводилося за методом екзит-полу. Тобто опитувалися учасники незалежного тестування, які виходили, значить, з приміщення. Ну, це, звичайно, обмежило певним чином опитування, тому що не можна було б ставити багато запитань, хотілося б, може, більше, але ми чудово розуміємо, що інакше б тоді втратили темп, втратили учасників опитування, тому вимушена кількість запитань була обмеженою. Якщо говорити резюмовано, що можна сказати? Ну, по-перше, ми бачимо, що цілком можливо дуже позитивне ставлення до якихось речей, які в тому числі проводить влада, тому що це проводилося все-таки Міністерством освіти. І дуже рідко буває такий позитив. Ну, ми бачимо, що абсолютна більшість опитаних учасників, 96%, задоволені якістю тестів. Це дуже важливо, тому що досить часто, особливо після отримання перших негативних оцінок, якість тестів вони починають оцінюватися негативно. І 99% задоволені роботою персоналу в пунктах тестування. Причому, що важливо, що не було якихось істотних відмінностей ні регіональних, ні в пунктах. Тобто можна сказати, що ми таки можемо щось проводити дуже позитивно і знаходити відгук у тих, кого стосується власне ця реформа. Причому дуже важливо, що 90% учасників тестування довіряють системі незалежного оцінювання, йдеться вже не просто про процедуру, і не довіряють лише 6. І знов-таки дуже важливо, що тут немає істотних регіональних відмінностей. Водночас слід сказати, що, очевидно, в інформаційній підготовці були істотні лакуни. Тому що лише 14% учасників тестування дали правильну відповідь на запитання про те, скільки рейтингових балів треба набрати для складання ЗНО. 100. В минулому році було 124 і 61%. Позаминулому, да? І хоча абсолютна більшість не складали тоді ЗНО, тим не менш вони були впевнені, що треба набрати 124 бали, як це було до 2014 року. Очевидно, що робота про пояснення власне процедури підрахунку не була зроблена, і це може мати, звичайно, певні негативні наслідки, коли ці підрахунки будуть робитися. Ще другий момент, який був дуже важливий, власне, із тестування з української мови і літератури, це рідна мова, власне, учасників тестування. Тому що чому? Бо у нас є україномовні, є російськомовні, є взагалі двомовні. Ми ставили таке питання про мову спілкування у сім'ї. Ну, очевидно, ми думаємо, що йдеться не лише про мову спілкування з батьками, а є й бабусі, є дідусі. Є, тобто, родина в широкому сенсі, і ми бачимо, що 46% у родині переважно українською спілкуються, 28% переважно російською, а 24% і російською, і українською однаково, і ще 2% іншою мовою. Ну, іншою мовою – це переважно західні регіони, якщо більш конкретно, то це Ужгородські пункти здачі Ужгородської області. От.